Знову він іде. 20 років ходить і ходить. Здоров, друзяка. Ось твої улюблені смактульки. Та ну, Ло, час вже і забути. Мері Симпсоніт просто дівчина. Так, малий, давай, кажи щось. Лапух! Зачекай, то ти що, тупо прикидався 20 років? Угу. І це все за дне розваги? Ага. Та це ж класно! Закоти на мене в палату, нехай сестра вийме катетер. Та нащо нам медсестра? А ти точно не... У листопаді. Кльово у тебе ремонт. О, це хто? А, це Дупло. Я знайшов його на помийці. А чого він Дупло? Подивись. О, так. Гарне ім'я. Йому до лиця. Листівка від Фріди Фелчер. Гаррі, я вагітна. Подзвони. І що це означає? Лойд, я стану татом. Поглянь на цю марку. 91-й рік. Народилась дочка. Її вдочерили. А давай її знайдемо. Ти запав на мою дочку! Що? Я не правий! Що? Я не правий! Та ти псих! Від Universal Pictures. Хочеш почути другий у світі найогидніший звук? Так. Так, це дуже дратує. Ні, на це. Ви що, подаріли таленькати у дзвінок серед ночі? Це. Джим Керрі. Алака-ала! Джефф Деніелс! О, глянь, які кралі на 12 годин! Це ж через 3 години. Чого не можна глянути зараз? Тупий та ще тупіший! Вона оцінить, який довгий шлях ви здолали. Подзвоніть їй! Дзвоніть! Хто б це не був, у мене тут дуже важлива зустріч. Це твій тато! Хто? Люди! Я знаю, це дуже невчасно, але вибачте, це мій мертвий тато. Вона зі мною говорить. 14 листопада.